Яма на ямі, величезні дірки, а подекуди і зовсім відсутність асфальтобетонного покриття. Так виглядає дорога у селі Лоза. Восхитительне, замечательне, слов нет, ну, в переносном смысле. Тарас, їздить акуратно? Ремонтирую два раза в год точно. Колеса, стойки, пробитые колеса. Просто жах, не жахить. Такого нема ніде у світі. Давно не ремонтувалося, але ж лісовози їздять Лозу. А Лоз, вулиця, тротуарів нема. Обойти дуже важко. Знаєте, як обойти? А сіль лісовоз – це дуже опасно і для дітей, і для дороги це розбивать. Дошкуляє дірява дорога не тільки тамтешнім, а й водіям, які об'їжджають місто Іршаву саме цим автошляхом, аби уникнути заторів. Весь великогабаритний транспорт, який мав би йти, щоб не заходити, не заїжджати у місто Іршаву, їде через Лоз. Як зі сторони Довго на Мукачево, так зі сторони Мукачево на Довго. Яма до колін. Убита, розбита, не ремонтована вже дуже-дуже давно. На останній сесії Іршавської ОТГ виділили 199 тисяч гривень на ямковий ремонт цієї ділянки дороги. Щоб якось хоча б люди відчули якийсь від об'єднання громад позитив, треба хоча б трошки поплатати, залатати ті ями страшні, які є. Наразі підрядник прочищає канави вздовж дороги, аби забезпечити прохід стічним водам. Після цього приступають до ямкового ремонту. Дорога не наша. 200 тисяч коштів, які ми виділили, їх не хватить на дорогу. І нам необхідна допомога області ще хоча б 190 тисяч, щоб вони виділили, або щоб облавтодор за рахунок тих коштів, що нам виділили на поточний ремонт, він зробив ці роботи. Вже приблизно місяць не можемо приступити, райДУ не може приступити до ремонту цієї дороги, тому що не було в них відповідної емульсії. Для того, щоб спецмашиною піти і зробити ці ямкові ремонти. Попросили ми також допомоги і в облдержадміністрації. Нам було обіцяно, дуже розраховуємо на це питання. Ямковий ремонт кардинально не змінить ситуацію. Потрібно вирішувати питання по капітальному відновленню шляху. 4 проекти наразі на стадії розробки. На наступний рік у планах громади їх реалізація. Щоправда, якщо поступлять кошти з фонду регіонального розвитку.